Нелегальна зайнятість негативно відбивається як на персоналі, так і на працедавцеві. На сьогодні не всі роботодавці і працівники усвідомили ризики такого працевлаштування, кажуть спеціалісти. І вкотре нагадують, отримуючи зарплату в конверті, працівник позбавляє себе соціального захисту і державних гарантій. А несплата податків – це шлях до мізерної пенсії. У місті не завершується кампанія з легалізації ринку праці у сфері освіти. З початку року понад півсотні обстежень оформлення трудових відносин з найманими працівниками перевірок дали позитивний результат. Лише за цей період, з 1 січня по сьогоднішній день, нами проведено 57 перевірок. І я вважаю, досить гарний результат ми отримали, тому що легалізували 21 працівник в результаті цих перевірок. І якщо такими темпами ми будемо працювати, то я впевнена, що всі наші працівники наймані, вони будуть легалізованими. Вони будуть платниками податків, вони будуть захищеними і будуть наповнювати бюджет.